Прямо зараз я кручу педалі велосипеда навколо світу, і в цьому відео в чилійській пустелі Атакама я несподівано проведу 3 фантастичні дні у геть незапланований спосіб. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. В Атакамі я вдруге у житті і вдруге на велосипеді. 5 років тому, потрапивши сюди з аргентинського боку Анд, через висоти майже 5000 метрів, я в повному захваті відкрив для себе її сувору красу. Тоді Атакама подарувала мені одночасно серйозне фізичне випробування і неймовірне щастя пізнати цю унікальну атмосферу, яку навряд чи знайдеш де-інде на планеті. Цього разу я планую проїхати всю західну частину Атаками уздовж Тихоокеанського берега. І міста, і села в Атакамі існують. Опиняючись у них, я відпочиваю і працюю пару днів. Це непоганий хостел, чистий, охайний. Хоча є тут певні недоліки. Наприклад, кухня неймовірно маленька. Лише одна людина там може орудувати, я так думаю. Але це все дрібниці. Головне, що тут є повно кактусів. І це справді родзинка цього хостелу. Хостелу Ель Кактус. Я в двомісній кімнаті сам. І коштує мені це 15 євро за добу. В іншому хостелі я ще знайшов за 14, але, чесно кажучи, тут мені сподобалось більше, тому я зупинився тут. Напевно, через кактуси. Ну і, звісно, в хостелах я зупиняюсь перш за все для того, аби змонтувати наступне відео двоколісних хронік. Але, як і раніше, в середньому 5 ночей на тиждень я сплю у своєму наметі, обираючи перше ліпше місце. Щойно зранку цілком випадково побачив, як хтось намагався поцупити мої капці, сандалі. Тут було закрито оце. Сандалі стояли ось тут, і рука так заповзала сюди. Я просто сидів тут, встав отак от, вже планував вдягатися, і просто сидів і бачу, рука отак от заповзає під ту штуку, тільки з цього боку. І забрала мої капці. Я крикнув, він почав тікати, але капці залишив. Пощастило. Якби насправді я не сидів і не дивився, то я б не побачив, і він би вкрав капці. Ну, ось так. Я не знаю, чи він так серйозно намагався їх поцупити, чи може хотів, приколотися, що я встаю зранку і нема капців моїх. Може би десь хотів лишити. Не знаю. Ну і так, насправді, в подорожах ви суттєво ризикуєте, ночуючи будь-де, ось так от в наметі. Так, але насправді іншого шляху я не бачу для себе особисто. Це мій стиль подорожування, і неможливо завжди ночувати десь в кемпінгах, десь в цілком безпечних місцях. Це подорож і це пригоди. Ну, а крім того, і ніч, власне, теж була дуже неспокійною, тому що серед ночі, десь 3 чи 4 година, приходив якийсь чувак, будив мене, шарпав мій намет і казав: «Містер, чи немає у вас пару песо мені на їжу?» Я не знаю, що конкретно він казав, але це я зрозумів. Він мене хотів попросити грошей. От, не знайшов кращого часу. Після того, звісно, я дуже погано спав, бо не був впевнений, чи він чіпатиме мій велосипед, чи ще щось. Ну, на велосипеді сигналізація стоїть, в принципі, він почне шуміти, але все ж таки вже спокою не було до ранку. Кручу педалі. Друзі, ви ж не забули задонатити на збір для нашої армії, який я поширюю під кожним моїм відео. Молодці, йдемо далі. Цього ранку я ще не здогадуюсь, що наступні 3 дні для мене стануть дуже незвичними.
Зараз тут, в маленькому місті Кальдера, я чекаю на одну дивовижну зустріч із людьми, з якими в мене вже була колись дивовижна зустріч. І я так думаю, наскільки я пригадую, це будуть перші мандрівники, котрих я двічі зустрів на планеті Земля в подорожі. Якщо ви пригадуєте нашу подорож з Іриною і Марком по Іспанії в місті Малага, я зустрів двох людей на автокемпері. Зустрів ось таких от блогерів з Австрії. Австрія, right? Yeah. І вони займаються випічкою пирогів. І це їхня діяльність, я так розумію. Ось вони мені показують яблуко. What's the name? Austrian Apple Strudel on Tour. .at. Це були Клаус і Соня, які подорожують навколо світу на своєму кемпері. І зараз вони тут, уявляєте? Ну, я раніше знав, що вони десь тут, в Південній Америці. І вони мені писали, вони були в Ушуаї кілька там тижнів тому чи місяць після мене. І зараз просто я побачив їхній останній пост. Вони писали, що вони були там за 7 кілометрів звідси. Я їм відразу написав. Вони зараз вже від'їхали на 42 кілометри. Але кажуть, ні, ми вертаємось до тебе, щоб зустрітися з тобою. Тож я зараз зупинився тут на краєчку міста, скинув їм локацію. Вони кажуть, чекай нас, ми вже їдемо. It's unbelievable. Unbelievable. Hello. How are you? А ось така машинка, бачите, навіть з велосипедами. А це, до речі, їхній блог, де вони детально все описують, свою подорож з багатьма фото. Тож ви можете зайти і почитати. Справді цікаво. Come on into the house. Come in. So nice. And then we went to Alaska, and from Alaska we went to Canada. Поки я розпитував Клауса про їхні мандри за 3 роки, Соня готувала обід. What do you cook, Соня? Fried eggs for you. Перед тим, як зустрітись, я запитав в них, а ви взагалі снідали? Я можу поки що, поки ви приїдете, я можу знайти ресторан. А вони кажуть, ні, ми готуємо для нас всіх. І ось ви бачите, це насправді класна можливість тут. Ristorante a Casa de Roland. Yeah. We don't have apple strudel. We have But again, Mannerschnitten. That's for you. Австрійські вафельки. Здається, це мій перший сніданок в будинку на колесах, наскільки я можу пригадувати. The Spanish say to it Casa Rolante, house on wheels. Yeah? All right. I think this is a very good translation because it's on 12 square meters we have everything. Yeah. That's our bed. Over there is the bathroom, the kitchen, the living room. Everything is here. We have hot water, we have a shower, we have heating. So we are very lucky. And compared to you, we are very lucky. We live in complete luxury. Мені запропонували під'їхати з ними в кілометрів 50, я не знаю. І я сказав так, тому що це класна нагода проїхати з велосипедом в кампері. Ось ми нарешті їдемо в кемпері, і це насправді так, як подорожують Клаус і Соня. Півсвіту вже проїхали ось на цьому кемпері, який називається, до речі, Волтер. Волтер? Така. Ось так, він має ім'я. Is it usual your speed? That's right. We're not going to push our car if we don't have to. So 80 kilometers is our traveling speed. Except sometimes it's only 20. If the road is not so good. So you can stop literally anywhere you want, right? Yes, there is an app. It's called iOverlander. Yeah, I also use it. And yeah, basically everybody who travels this area uses it, and there you can find the spot where you can stay. And then on top of that, we ask the locals if it's allowed, and they always say yes, and they say it's safe, and then we stay there and sleep. Once we have parked, it's just a normal car. We're not allowed to put the chairs out or to put the awnings out. You just park the car and sleep inside, and that's it. In the middle of the city or
on the beach. What are your favorite places to stay? On the beach. On the beach? Yeah. Yeah. Do you that's like it. to sleep with the music of waves? That's Yeah. right. It's beautiful. Like last night, it was just beautiful. And then in the night, I got up and the sky. Oh, it's so beautiful. Yeah. Lucky that we can do this. Very lucky. Зараз дорога номер 5, все та ж сама автострада, довжелезна країна і одна автострада йде через всю країну. Вона зараз вийшла трошки до моря, ми їдемо вздовж узбережжя. Ну а вся Атакама пустеля, вона там з того боку. Найсухіше місце на планеті. Це тут, Атакама. В цьому місці дуже багато таких чорних скупчень породи. Це насправді лава. Стародавня лава, яка, напевно, вивергалась з вулканів довкола ще мільйони років тому, мабуть. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Tsunami are very big because we are on the ring of fire, you know. But everywhere you go, you see the signs where you have to run that you might survive. Це Клаус розказує, що тут дуже є реальними ймовірними цунамі. Тож, ось, наприклад, в цьому містечку можна часто побачити в кожному кварталі стрілка вказує, куди потрібно бігти, рятуючись від цунамі, де потрібно збиратися в такому випадку. В цьому містечку ми зупинилися, аби заправити машину не лише пальним, а й водою. Con manguera, ¿no ves? Sí, sí, Más for aquí. the tank. 100 litros. 100 litros. 100 litros. 100 litros. Tienen que consultar con la señora de allá. Ok. Ya con la del restaurante. El retorno diesel. Ya. Ok, Listo. gracias. Oh, you speak Spanish very well. Hablo español muy poquito y muy mal. As much as is important diesel, more important is water. We are in a desert. Equal. So how long it will be for you? The petrol, the maximum we can do is 500 kilometers. With 500 kilometers, I already get scared that we're gonna be stopping somewhere. Gracias. Ми їдемо не лише трасою, а й звертаємо на ґрунтові дороги, щоб помилуватися мальовничим пустельним берегом. Зупиняємось на каву в особливо красивих місцях. І хоч людей тут небагато, але іноді нам щастить поспілкуватися з кимось із місцевих, як, наприклад, із цим збирачем мідій. Muy rico. Sí, son la vida esta se limpia para consumo. Una foto, por favor. І що ви думаєте, я залишаюся з моїми друзями ще трошки, щоб проїхатись до іншого цікавого місця. І це обсерваторія. Ці гори дуже нагадують Синайські гори в Єгипті. Довкола містечка Дахаб. Ми вам показували їх раніше. Справді дуже схожі.
Обсерваторія у нас буде завтра, а поки що ми зупиняємось на ночівлю в маленькому містечку з красивою гаванню. Бон апетіт! Смачного! Цей ранок подарував нам незабутнє видовище з життя дикої природи, якого я ніколи раніше не спостерігав. Незліченні косяки риби біля самого берега стали ранковою трапезою для сімейства морських левів. Кручу педалі. Клаус і Соня дуже цікавляться астрономією. Мене вона також захоплює. Саме тому ми вирішили поїхати до обсерваторії неподалік. Тим паче, що в Чилі присутні деякі справді унікальні об'єкти у цій сфері. А пустеля Атакама вважається найкращим місцем на планеті для професійних космічних спостережень завдяки своїй висотності та сухості атмосфери. Тож, неквапно відвідавши ще кілька мальовничих місць на березі, ми підіймаємось у гори, спочатку долаючи декілька кілометрів жорсткого бездоріжжя. Ми піднялися тільки на 400 метрів, і вже така висота, а прямуємо до обсерваторії, яка знаходиться на 2500 метрів. 1216 we are now. meters. В даному випадку Соня штурман, вона дивиться часто на мапу, каже, куди краще поїхати, куди краще звернути, де краще зупинитися, а Клаус водій, хоча іноді вони міняються. Перший об'єкт на нашому шляху є справді унікальним, проте виявився поки що недоступним для відвідування. На жаль, ми не можемо під'їхати до самого телескопу, тому що там закритий доступ, там все зараз будується, телескоп зараз не функціонує. Але найцікавіший факт щодо цього, що це буде найбільший у світі телескоп. І його назва буквально говорить про це. Extremely Large Telescope, що означає велетенський телескоп. Ну і висота цього місця, на якому будується телескоп, на самому піку гори 3046 метрів. Насправді візит в обсерваторію в нас запланований на завтра, ми забукали це онлайн, безкоштовно, до речі. Але ми сюди приїхали сьогодні увечері, тому що планували тут зупинитися на ніч, тобто кемпером і я з наметом. Але зараз я чую, що вони кажуть Клаусу, що тут не можна ночувати, на жаль. Кажуть, нам спускатися туди десь до хайвея, чи може навіть ще далі. Трохи вітряно тут, я поставлю з іншого боку машини намет. Вночі буде менше вітру, я сподіваюся. Ну і так заночуємо в пустелі Атакама. All have fallen down. Бокали, звісно ж, пластикові, тому що, самі розумієте, машина їде і тут часто щось падає. Life is hard. Cheers. Ніч була значно холоднішою, ніж попередня.
І тут замість кілочків я використовую, звісно ж, каміння. Обсерваторія Паранал також велетенська, друга за розміром у світі. Вона відкрита для відвідування безкоштовно, але тільки по суботах і через бронювання онлайн. На вході вам видають шолом і треба проїхати автобусом 3 кілометри до телескопів. Це справді незвичне і красиве місце дуже футуристичного вигляду, особливо в поєднанні з неземними ландшафтами довкола, які радше схожі на Марс, а не на Землю. Не випадково, що саме тут НАСА тестували свої марсоходи перед запуском на червону планету. Також тут знімали один із фільмів про Джеймса Бонда. Ми отримуємо власного гіда і, звісно, заходимо усередину безпосередньо до одного з 4 телескопів. Я свою кофту залишив в автобусі помилково. Це була погана ідея, тому що тут всередині холодно. І зараз мені Клаус дав свою куртку. А холодно тому, що вони тут підтримують таку температуру, яка ззовні вночі. Це потрібно з технічних причин, тому що коли вони ввечері відкривають телескоп для спостережень, то температура, якщо би тут було б тепло, це дуже великий перепад температур. І це погано для техніки, там буде конденсація і все таке. Тому тут завжди така температура, яка ззовні вночі. І це справді холодно. Дивно, що вони це не попередили, і тут половина людей прийшли просто в футболках. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Усю другу половину дня у нас забрала не дуже приємна пригода. Part of the adventure. Обидві шини з цього боку пробиті. Це, очевидно, щось було на дорозі гостре і відразу дві пробилось. Other side. Спроба Клауса полагодити самотужки була невдалою. Виявилось, що пробиті аж 3 колеса. 2 з цього боку і одне з іншого боку. Тож не залишалося нічого іншого, як зупинити машину і їхати до найближчого автосервісу за 100 кілометрів. Аж пізно увечері Клаус повернувся з 2 майстрами і новими колесами. Цієї ночі було навіть ще холодніше, ніж минулої, тому що я натягнув на себе весь одяг практично, який мав, і досі відчував холод. Це було десь приблизно так, як і в Ушуаї, тобто це близько 0. Така вона Атакама. Вдень спека, ось зараз я відчуваю, вже пече сонце, тільки воно виглянуло з-за гори. А вночі може бути мороз. Клаус і Соня навіть в кемпері, кажуть, теж померзли, взяли всі одіяла, які мали. Це наш останній ранок разом, і ми знову звертаємо на ґрунтівку, аби побачити ще один незвичний об'єкт у цій пустелі. Ось вона, знаменита скульптура, так звана «Mano del Desierto», що буквально означає «рука пустелі». Як бачите, так вона і є. Рука, яка стирчить з-під пісків і каміння. Мабуть, найвідоміший, принаймні, арт-об'єкт в Атакамі. І якщо ви просто загуглите Атакама, Чилі, то, напевно, побачите серед іншого і цю руку. І ви бачите, наскільки вона популярна, що навіть вантажівки приїжджають сюди сфотографуватися на задньому фоні. Причому ця ось вантажівка везла якусь машину на ремонт, але фото, звісно, значно важливіше, ніж ремонт машини. Ще через пару годин ми знову спускаємось до моря, і на красивій набережній міста Антофагаста я з моїми друзями прощаюся.
We want to say thank you. It was great to having you. We had a great time together. I hope you enjoyed it too. And like I said 3 years ago, hello to all my friends in Ukraine. Thank you. It was fantastic. And not to forget, we will meet you in England. Yeah, and anywhere in the world. Yeah, who knows? Останній раз обідаємо тут втрьох. І ви бачите, що написано на одному із горняток? Дім там, де ти припаркувався. І це фактично мандрівницька і життєва філософія Клауса і Соні.